У Путильському районі створюють музей «Парк радянського періоду». Збирають там бюсти та скульптури діячів радянської доби. Мають таких понад 30, ще 20 не встановлених. В Україні це єдиний комунальний музей такого типу, подібний приватний є в Одесі. Напередодні Міжнародного дня музеїв, який відзначають сьогодні, на Путильщині побувала моя колега Анна Погребна. Парк знаходиться за 13 кілометрів від міста Путивіль на території Путильського державного історико-культурного заповідника, що в Спощанському лісі. Скульптури почали збирати 3 роки тому, після початку декомунізації. Першим став пам'ятник Володимиру Леніну з центральної площі міста Путивля. Усього встановлених скульптур та бюстів, які належать цьому радянському діячу, музею 12. Найбільше в нас пам'ятників Леніну, бо їх було найбільше встановлено, але є пам'ятники іншим державним партійним діячам радянської епохи, і не тільки. Ну, ми презентуємо радянську епоху, тому ось, наприклад, зараз у нас в дворі Путильського краєзнавчого музею знаходиться пам'ятник Гагаріну. Експонати до музею «Просто небо» звозили з Сумської, Полтавської та Чернігівської областей. Сталіна знайшли в Роменському районі. Справа в тому, що, ну, звичайно, пам'ятник Сталіну зараз знайти дуже важко, бо їх декомунізували ще за радянські часи. Ось були колгоспи імені різних радянських діячів. І ось дуже часто ще до процесу декомунізації вони, пам'ятники, були зняті, десь, ну, були, лежали десь по підвалах. Це 5-й музей в заповіднику. За весь час на створення та облаштування музею було використано понад 400 тисяч гривень, каже директор заповіднику Сергій Тупик. Більше половини цієї суми – це кошти з обласного бюджету, а частина коштів, десь близько 96, там іще щось було, ну, понад майже 100 тисяч, була субвенція з районного бюджету, тисяч, мабуть, 50 було спонсорських коштів. Це кошти пішли на транспортування і монтаж пам'ятників, придбання матеріалів, каменю, цементу, піску, будівництво цих постаментів, це ж хтось здійснював, ремонт, реставрація пам'ятників. Анна Погребна, новини на ЮАСУМИ. За весь час на створення та облаштування музею було використано понад 400 тисяч гривень, розповів директор заповіднику Сергій Тупик. Весь комплекс заповідника належить до комунальної власності Сумської обласної ради. Скільки саме коштів виділяється на утримання як заповідника, так і музею, ми намагались дізнатись в управлінні коммайна Сумської обласної ради. Там сказали, що розпорядником коштів є управління культури Сумської облдержадміністрації. В управлінні ж повідомили, що сьогодні керівники знаходяться в Києві, тож інформації не нададуть.